Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Він – один із найвідоміших сучасних письменників, номінант на Нобелівську премію у галузі літератури та один із головних рокерів країни. Вона – нове обличчя жіночого поп-року в Україні, співачка, яка за короткий термін сольної кар'єри випустила 3 хіта, реалізувала благодійний тур «Нескорені» для допомоги пораненим військовим та вже запланувала концерт на Олімпійському. Марта Лепчей та Жадани Собаки записали спільну пісню. Свою колаборацію розсекретили ще місяць тому під час презентації пісні Марти на пристані. Можна сказати, що нас попереду чекає співпраця. Ми щойно з Мартою записали нашу першу спільну пісню. І вона, я думаю, десь ближчим часом, протягом місяця з'явиться і у вигляді аудіотреку, і у вигляді кліпу. Що буде за цим? Ми сподіваємося, що за цим буде ще кілька пісень, можливо, навіть буде альбом. Історія створення цієї пісні теж цікава. Марта написала музику, її почув Сергій, і так народився текст. Особливу енергію та потужні гітарні рифи аранжуванню додав гурт «Жадан і собаки». Попереду у артистів ще багато спільних творчих планів. Про всі з них Марта та Сергій розкажуть вже за мить у студії «Сніданку». А ще наживо виконують свою першу спільну пісню «Говори». Оце, я вам скажу, дует. Хто б міг подумати... Сергій Жадан, Марта Лепчей, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Все, що можна було подумати. Але не така колаборація, не такі дуети. Та чому ж? Ну чому ж і ні, з іншого боку? Як знайшлися? Знайшлися внаслідок нашої волонтерської роботи. Так сталося, що наші команди в якийсь момент допомагали одному підрозділу, і це для нас стало моментом знайомства, а потім ідея співпраці, вона ж виникла доволі органічно. Так, я писала музику і запропонувала Сергію послухати. Сергій написав неймовірний текст до пісні, який сьогодні послухаєте. От, власне, так, пісня «Говори». Який основний, ну, нібито зрозуміло меседж самої назви, але от більше, глибше про як що це? Як вплинуло в контексті годиня? Мені здається, це про те, що сьогодні багато хто просто замовкає, скований страхом, скований розпачем, скований тривогою. І нам дуже важливо людям сказати, що не слід замовкати, слід далі говорити, слід далі зберігати це вміння промовляти і чути, говорити і слухати. Для нас це дуже важливо, мати цей контакт, і дуже важливо, щоб люди це пам'ятали, тому що в нашому голосі, в наших словах, в наших інтонаціях наша сила. Дуже, дуже важливо говорити, адже голос об'єднує. Навколо. Ну от, власне, благодійна справа, волонтерська, вас об'єднала і стало, як наслідок пісні «Говори». От ви нещодавно закінчили тур «Нескорені», допомагали протезами нашим військовим. А ви, Сергію, так само там більше 200 автівок військовим, там всі решта кошти з концертів, також на інші потреби для наших хлопців військових. Чи думали ви вже, можливо, придумали спільний проєкт благодійний, який ми анонсували? Власне, про це, ну, і приємно зараз тут у вас сказати, тому що у нас починається тур. На сьогодні великий концерт в Києві, в Староплазі, де Марта з нами буде співати. А потім ми рушаємо всеукраїнський тур. У нас із собаками вийшов новий альбом, і ми запросили Марту нас підтримати, з нами поспівати. У нас кілька буде спільних пісень. Тур буде частково благодійний, тобто частину коштів, які ми зберемо, ми традиційно і далі передаємо для наших військових, для наших захисників і захисниць. Ми об'єднуємо зусилля для того, аби зробити більше і аби забезпечити актуальні потреби українського війська. Друзі, що я вам скажу? Вчора репетиція була кілька годин в день. Настільки професійна техніка, мені здається, що зараз Майдан знову ще буде такий, знаєте, зібраний з великою сценою і так далі. Але наші гості з сенсами. Сьогодні прем'єра в «Сніданку», ексклюзив для вас. Банда «Жадани Собаки» і Марта Лепчей. «Говори». Ви маєте це почути. Чекайте. Вечір, мов гілка у руці, я не знаю, звідки в тебе співиці, доки хтось плаче, радість щось значить для усіх, хто не змовк. Ще болить досі, ще така осінь, ти повернешся знов. Тільки деталі говори, і наше
Того хотів, хай простір буде заливатися співом. Цей світ складається із радості і див. Ці пагорби наскрізь прошиті мотивом. І так тривожно від біди проклять, і гірко від кожної чорної дати. Але ще на пагорбах зранку стоять люди, що вміють любити і співати. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається. Сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по день.